У Дніпрі поїдуть 20 оновлених трамваїв. Їх привезли з Німеччини. Там вони вже побували у використанні. Один вагон обійшовся міськбюджету у 39 тисяч євро. Пояснюють, купувати нові трамваї було б в рази дорожче, ніж ті, що вже побували в експлуатації. Після капітального встановительного ремонту ми їм продовжуємо строк життя не менше на 10 років. Не менее. То есть мы можем говорить, что после того, как мы их приобрели, провели капитальный ремонт, переоборудовали на колею 1524 мм, 10 лет этот вагон будет эксплуатироваться вообще без проблем. Над закопленими трамваями проводять повний комплекс ремонтно-відновлювальних робіт. Їх повністю реконструюють та проводять косметичний ремонт. Старые трамваи. У нас есть часть вагонов, которых можно капитально отремонтировать, а есть уже такие вагоны, которых, то есть, у них просто разрез, а там уже ремонтировать попросту нечего, поскольку они эксплуатируются там более 50 лет. Наразі всі робітники КП «Електротранспорт» працюють щодня, аби встигнути у найкоротший час запустити всі трамваї в експлуатацію. Першу партію, а це 7 вагонів, пустять від проспекту Івана Мазепи та до залізниці вже до кінця серпня. Займаємося зараз остекленням вагона. Дуже важка і дуже потребує уваги. Тому що стекло є стекло. Розсипається на брильянти, на кубики. В планах на майбутнє Департамент транспорту та транспортної інфраструктури планує покращувати роботу і на інших трамвайних маршрутах. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».